Настя є мій ангел, так. Іра її завжди ангелом називала. Іра була в якоїсь гадалки, і та їй розповіла, що я людина, яка народилася без ангела. Але тут же вона їй одночасно сказала, а от ти, Ірина, народилася з двома ангелами. І завдання другого твого ангела – це охороняти мене, який народився без ангела. Ірина була дійсно ангелом-хранителем цієї сім'ї. Це погано, це сюди. Ой, гнилые здесь. Знов гниле, господи, так хто ж це кидає туди гнилі? Это барабаска? Може і барабашка, є тут один барабашка. Какой? А такий, от як ти тільки що показувала. Отак він ходить. Він добрий, він хороший. Ой, смотри, какое замученное яблоко. Допоможеш мені? А, не помню. Давай двох це понесемо. А це я сам. Отак, які ми молодці, скажи. Так, я ты молчи. Я пойду кататься на лодке. Це карта України. Да. Так, а де тут річка є і мостик? Покажи мені. На річці Дніпро. Бачиш річка? Ти ж сама показала річку. Да. А ось місто Дніпропетровськ. Запам'ятала? Ось. Отут. Дедушка, Там. я тебя люблю. І я там. У нас прекрасна була сім'я. До сім'ї я відношу і сім'ю Олексія. Все було чудово, все було прекрасно. У нас все було. Це було, перш за все, позараціональна симпатія під час просто студентського життя. І перший дзвінок, пам'ятаю, в університеті всі студенти збираються, поділяють їх на групи. І знаєте ж, хлопці ж молоді, всі ж придивляються, які тут дівчата. Ну, відмітив зразу. І нас відправляють в колгосп. Там ми йшлися ближче і відчули взаємну симпатію. Я не скажу, що це було кохання з першого погляду. Так, потихеньку стали дружити. Ці стосунки укріплювалися, поки я її не освічився. Я сказав, що, знаєш, треба щось вирішувати. Скоро закінчимо університет і можемо роз'їхатися, більше не зустрітися, треба поженитися. Чи та любов єсть от Бога дана? Чи то, може, дяблом підшептана? Хоч би знехтів, то мусиш любити, хоч би знехтів, прото наш терпіти. Хоч би знехтів, прото наш.
Вона взяла все найкраще, те, що є у Тищиків. Зовнішність я в ній бачу Льошу. І все в ній мені його нагадує. Абсолютно все. Дякую, малыш. Не за что, дедушка. Ну, як не за що? Ти мені допомагаєш. Його дочкою будеш Анастасія. Сильно. Правильно. І фамілія Тысяча. Умка. Правильно. Затягуй. Занюхаю. Розказували, от дідівські відчуття – це таке відчуття, яке ні з чим не може порівняти. Я дуже вражений був, коли я цього не відчув, бачачи оцей от рожевий комочок, вона тільки народилася, її забирали там. Але тільки в неї в очах проснулася оця іскра, коли вона стала осмислено дивитися, я в неї закохався. Закохався як дитя, дійсно проснулася оця любов дідівська. Виходить квадрат. Тому що ці історії... Дивлюсь на неї і згадую Олексія, і я відчуваю біль, що ця дитина росте без батька. Я її ціную як щось таке хрупке, яке може страждати, розбитися. А що там має бути чути? Море? А звідки ти знаєш? Постійно нагадувати, підходять нові люди. Можливо, не чують і не знають, що відбувається. Шановні друзі, ми відстояли попри все Майдан. Так, там, уже бачите, вибудувались по периметру автобуси, їх будуть гріти, отак їх тримати. Ну це така тактика. Я батько 4 дітей! Я батько 4 дітей! Уїжджайте! Я вас умоляю! Я вас умоляю! Уїжджайте! Я вас умоляю! Уїжджайте отсюда! Що ти робиш? Іди, давай! Міліція з народу! Іди! Розвертайся. Він надто цінував нас. В душі, я думаю, він би підкорився, він би не пішов би на війну. Його ж така можливість була. Але знали, що ми б втратили сина. Сина в плані духовному був би розірваний наш духовний зв'язок з ним. Під час подій на Майдані 14 року, пізно ввечері дзвонить і заходить син. Каже, батько, дай мені в борг 200 гривень. Виявилося, що він збирається їхати в Київ на Майдан. І я тут довго мовляв. Ми юристи, скажімо, є люди, які революціонери. Всі дії повстанців Майдану, вони виправдані з юридичної навіть точки зору. Але от сину я втюхав, вибачаюсь, що це не зовсім так, що тут є питання, чи можемо ми, як юристи, йти на таке порушення закону. Підкорився мені, зробивши вигляд, що він мені повірив. Але я відчув у відносинах між ним, що щось між нами ніби надірвалося. А якби я так зробив під час війни, то духовний зв'язок був би порваний. Хоч би снехтів про Томаш.
займався єдиноборствами, цим він цікавився, а останнім часом він присвячував себе вправах на турніку. Коли він там десь в польових умовах підтягнувся чи 45, чи 46 разів, там у всіх очі у хлопців повилазили. Я таких рекордів не ставив. У мене максимум підтягувань було 27 разів. А ось він мене переплюнув. Починаючи з 3-го курсу навчання, Олексій після занять приходив сюди, йому давалися завдання окремі, і він міг потім почитати, знайомившись з матеріалами справи, як працюють професіонали. Йому було виділено робоче місце отут. Він ніколи не був балований, міг засидітися за роботою і просто не пообідати. І я для того, щоб все-таки поберегти його здоров'я, я його перші дні запрошував з собою. А одного разу ми його і не взяли на обід. І він просидів до самого вечора, голодний тут. Навіть не підійшовши, не запитавши, батько, дай мені там хоч гривню, я піду пообідаю. А після закінчення університету він був офіційно вже тут влаштований, працював до самого початку війни, коли він пішов звідси. Фактично Олексій не був мобілізований. Після того, як почалися ці сепаратистські заворушення на Донбасі, він був в березні на перепідготовку призваний 25-ту повітряну десантну бригаду Дніпропетровську. Міг повернутися додому, коли закінчився 10 днів. Він мені позвонив звідти з бригади і каже: батько, тут така справа. Командир зізвав усіх і сказав: хлопці, треба країну захищати, а от кому так майже ж нема кому. Хто із вас залишиться? Залишилося приблизно 30%. Ну і Олексій мені сказав: батько, я маю залишитися. Я сказав: Сергій, ти так вважаєш? Я теж так вважаю. Чесно, я так вважав. Я знав, що це починається війна з Росією. І розумів, що це може закінчитися для держави, для усіх нас, для українців, для України трагедією. Вот вам Донецкий аэропорт. Постоянно стреляют. Снайпер. Это новый терминал впереди. Новый. Идем дальше. Это старый терминал снутри. Здесь мы живем. Посмотрите. У нас все нормально. Противотанковая установка. Взорванный танк. Посмотрите. Как ну подходишь, стреляешь. А ну. Слышите? Это по мне стреляют. Вдалеке виднеется метро. Так и живем. Вот вам правда о войне. Если сейчас получится, я вам покажу БТР, в котором сидит мой брат и друг.
Це було 29 вересня. Дзвонить мені Сергій Чайковський і каже: дядь Саш, Альошки нету. Я знав, що це правда. І він мені коротко розказав, що він загинув в аеропорту, в Донецькому аеропорту, так, загинув. Їх БТР влучив танковий снаряд. І всі бійці правого борту, де був Олексій, загинули, а лівий борт, де був Харніков і Ігор Швед, Алім, ті змогли вижити. Напиши на чужому конверті те, що так у листі не згадав, і за крок до відважної смерті будь таким, яким Бог тебе знав. І поглянь, як навколо світає, і як сніг неймовірно блищить. Не спіши, най вона зачекає ще мить. Пригадай той садок коло хати, де плекав свої мрії малим, і де читав перед сном тобі тато, а ти сидів коло вогнища з ним. І поглянь, як навколо світає, і як сніг неймовірно блищить. Не спіши, най вона зачекає ще мить. Поверни свої перші кохання, най душа, як тоді защемить. Посміхни ти для неї востаннє, краще так хоч менше болить. І поглянь, як навколо світає, і як сніг неймовірно блищить. Не спіши, най вона зачекає ще мить. Я зараз розумію, що це було передчуття його смерті. Я молився дуже часто, аж переходив на істерику. Трошки відпустило. І я прийшов і сказав їй: знаєш, Ір, мені здається, що я скоро буду морально готовий до того, що б не сталося з нашим сином. На що вона відповіла: а я з цим ніколи не змирюся. Ми не чекали від неї такого, так, вона замкнулася, а потім чую крики там сумасшедші знизу. Я вибіг на балкон.
Іра була на тій стороні балкону і дозволила нам її витягнути. Я сам не знаю, як ми змогли її перетащити через той балкон, витащили сюди. І пробував з нею говорити, вона не говорила, а потім чую, вона там про себе каже: я струсила, я струсила. А потім вона нас просто обманула, закривши в домі. Якраз це було 30 вже наступного дня. Сталося туди таксі. І там же село такі вулички, і великі сараї, і там вона це зробила. Перед тим, як це зробити, Іра зняла з себе обручку, хрестик, виклала всі документи свої. Ну, я так розумію, вона це все зняла, розуміючи, що вона попаде в морг, і там же ж все це познімають, бо ніхто ж не буде знімати з неї в цей момент, коли ми її знайдемо. Тому вона була абсолютно здоровою, пішла з життя свідомо. Я зрозумів після того, як вона пішла з життя, що того ангела, який їй був даний для того, щоб він зберігав мене, вона послала силу. І думаю, що це була одна із причин, чому вона пішла з життя слідом за сином. Щоб оберігати сина там, супроводжувати його там. Це правильно, як буде зі мною, не має значення, оскільки я життя прожив вже фактично. Мати є мати, як сина покинути. Я взагалі не пам'ятаю дуже великий проміжок часу після того. А чому не думав піти життя? Тому що я думав, що я потрібен внучці, перш за все. Про що ти думаєш? Я думаю, что папа меня любит. Так, я впевнений у цьому. Це безумовно. Так воно і є, і було, і буде. Він тебе завжди любив. Вважав тебе самим важливим в своєму житті. І ти це знаєш. Видела, папа тебя за ручку держит, а сам на телефоне играет. Чтоб тебе спокойнее спалось, держит тебя. Не хочет спать. На Новый год. На Новый год. Я еще хотела на Новый год. Это мы с папой рисовали. Сонечка, привіт. Да. Я ось бачу, що я не служу. У мене, бачиш, військова кепка і військова майка десантна. А ще в мене є ось зброя. Це називається автомат. АК-74.
Я за тобою, Настенька, дуже сумую. Скоро повернуся і ми будемо з тобою гратися. Гратися будемо, ще підемо на карусель кататися. І поїдемо разом з тобою в село. Все. Донечка, я знову на зв'язку. Тепер ти мене ще й бачити будеш. Сумую за тобою, дуже люблю тебе і цілую. Тьом-тьом-тьом. Не сумуй, малеча. Не сумуй, я скоро повернусь до тебе. І ще прийду, ще тебе кусану за носика. І за попу кусану теж. Все, пока, доця. Пока. Прекрати, мамочка. Постараюсь не плакать. Ну все, пойдем умываться. Шкодую. Але знаю, що не могло бути інакше. В силу мого характеру, характеру сина, Ірининого характеру. Я вірю в те, що Україна переможе саме тому, що такі, як Олексій, пішли на цю війну. І саме завдяки Олексію ми цю війну виграємо. Якби так не сталося, ми б цю війну програли, і ми б шкодували, що син не пішов воювати. Але ми всі залишилися живі і жили у тій імперії. Імперії зла, поневолені, без державності, без держави, без мови, без усвідомлення своєї ідентичності. Хоч би снехтів протомаш. Під облачком явір зеленіє, посмотру мила, як той вітер віє. Може, вирве його з коренями. Мила моя, что то будет знать.